Вітаю глядачів «Файного ранку». На часі новини. Учора о 20-й годині вечора лікарі швидкої на вулиці Київській надавали допомогу 8-річній дитині, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Ляськовець. За її словами, дитину травмував батько під час сімейного конфлікту. Дитину із трусом мозку та забоєм госпіталізували в обласну дитячу лікарню. Детальніше про це дивіться у новинах о 13:30. Також о 2-й годині ночі біля більярдного клубу «Абриколь» невідомі побили 22-річного чоловіка. Його із черепно-мозковою травмою госпіталізували в обласну університетську лікарню, повідомила Олена Ляськовець. Зазначу, за добу лікарі швидкої в області 416 разів виїжджали на виклики. У Тернополі за добу 165 викликів і за ніч 80. За добу у Тернополі госпіталізували 35 людей, повідомила Олена Ляськовець. За добу у Тернополі народилось 19 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 5 малюків – 3 хлопчики і 2 дівчинки, повідомила акушер Тетяна Киренька. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 14 діток – це 6 дівчаток і 8 хлопчиків. Про це повідомила медсестра Марія Іванець. За словами медиків, усі немовлята здорові. У селі Жуківці Лановецького району горіла житлова будівля. Пожежа знищила перекриття та стіни площею 20 метрів квадратних. Мешканкою дому є жінка 1957 року народження, повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту населення Ярослав Скалецький. Причина загорання та матеріальні збитки встановлюють. Під час пожежі ніхто не постраждав. До Лановецької центральної районної лікарні госпіталізували чоловіка з відмороженими кінцівками. Як повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту населення Ярослав Скалецький, чоловік – житель села Пахиня Лановецького району 1947 року народження. Йому медики поставили діагноз – відмороження пальців, кистей і ступнів ніг 1-2 ступеня. Замерзання сталося під час проведення господарських робіт, розповів Ярослав Скалецький. Листи з особистого архіву лідера Росохатської групи Володимира Мармуса представили в експозиції документально-філателістичної виставки «Юнаки з огненної печі», яку відкрили у Тернопільській бібліотеці музеї «Літературне Тернопілля». Виставка триватиме 4 дні. До Росохатської групи, яка діяла на початку 70-х років минулого століття, входило 10 молодих людей з села Росохат Чортківського району Тернопільської області. Один з них, Володимир Мармус, передав для виставки частину свого архіву. Це листи переписки Володимира Мармуса і його колег з відомими правозахисниками. Ця робота тільки розпочалася, сьогодні ми презентуємо першу підбірку, це 16 аркушів. Листи опрацьовував філателіст Юрій Ковальков. В числі його кореспондентів були надзвичайно відомі люди. Тут були лауреати Шевченківської премії, письменники, політики. Ці листи були з-за кордону, причому з десятків країн з-за кордону. І вони фрагментарно представлені в цьому експонаті. Ось у цій експозиції зберігається копія листівки, яку у ніч на 22 січня 1973 року члени Росохатської групи встановили на 4 приміщеннях у Чорткові. Подіям 1973 року присвячені марки прапори. Тернопільська кінокомісія спільно з місцевою асоціацією спілкою філателістів заснувала свого часу тематичну серію кіно України. І одною з перших марок в цьому році це стала власне марка, присвячена фільму «Прапори», який відображає події
1973 року, коли над Чортковим підняли жовто-блакитні прапори. Під час відкриття виставки відбулося спецпогашення конверту, присвяченого подіям у Чорткові 1973 року. Дизайн конверту, який випустили накладом 100 штук, розробив львівський філателіст, видавець Андрій Пилюх. На конверті зображена меморіальна таблиця, яка знаходиться на педучилищі в Чорткові, приурочена, власне, події, бо Чортковське педучилище – одне з будівель, де були вивішені ті чотири прапори. Я тут тільки змінив текст, загальний дав по всіх чотирьох будівлях, і є зображені чотири будівлі, на яких були вивішені сині-жовті прапори в 73-му році. Анжела Шова, Андрій Прокопів, новини. Зазначу, виставку, яку зорганізувала Тернопільська кінокомісія, присвятили 46-й річниці чортківських подій. У ніч на 22 січня 1973 року 10 учасників Русохацької групи встановили над приміщенням у Чорткові 4 синьо-жовті прапори та розвішали 19 листівок до 55-ї річниці проголошення 4-го універсалу Центральної Ради, повідомив Володимир Ханас. Ця інформація завершує наш випуск. На все добре.